Лидер социал-демократов Сергей Каплин намерен подать в суд на нардепа от радикальной партии Игоря Мосийчука за клевету. Напомню, ранее последний обвинил руководителя Полтава Фарм Валерия Прядка в том, что он якобы нанес предприятию колоссальные убытки. КРУ провело расследование на предприятии, згідно с заявами Мосійчука. Вердикт КРУ наступный. За час деятельности депутата от социал-демократической партии, керівника Полтава Фарм Валерія Прядка, жодних порушень і збитків підприємству не нанесено. Підприємство Полтава Фарм подає позов на Мосійчука. Будемо подавати позови до Вищого адміністративного суду з тим, щоб Генеральна прокуратура повторно внесла подання на зняття депутатської недоторканності.